Державний виконавець буде напряму звертатися своєю мотивованою постановою в Державну прикордонну службу, аби боржника обмежити в праві виїзду. Боржник, який не сплачує аліменти понад 6 якби, місяців, боржника будуть обмежувати в праві керування транспортним засобом. Наскільки ми знаємо, що переважна більшість боржників по аліментах це чоловіки, то їх також буде обмежено вправі, якби, і на полювання.